Гра називається «Мандрівка Україною». Гра для, скажімо так, для справжніх українців, які люблять свою землю, цінують історію і хочуть правильно виховувати своїх дітей. Зрештою, себе можна трошки підвиховувати, якщо в ту групу бавитися разом з дітьми. В тій грі мета тої гри – це було посадити за один стіл батьків, дітей, дідусів, бабусів, друзів, щоб відставити в сторону всі сучасні елементи зв'язку і на якийсь там певний момент поринути в живе спілкування між собою. Бо того бракує нашим сім'ям, я думаю, що у Львові, що в Хмельницькому, що в Києві. Ну а попри то все, пересовуючи які всі фішки, кидаючи кубики, ми хотіли дати можливість людям почитати, напевно, про те, чого вони, якщо не знали, то знали би, а якщо колись десь чули, то забули. І тому я дивлюся, як розвивається дана гра, як вона популяризується по Україні. Напевно, ми вгадали, тому що людям то є цікаво. Наших юних хмельницьких учасників грали у дану гру, що висвітлювалося у соціальній мережі Facebook під хештегом «Мандрівка України». А тому новий рекорд України у категорії «Масові заходи, залучення максимальної кількості дітей до гри про Україну» встановлено.